Привіт! Я Антон, і ви дивитесь Ukrainian.com. Ось зараз 8:55, ранок неділі, і поки більшість нормальних людей, мабуть, сплять, я вийшов на трасу, щоб їхати з Києва до Львова автостопом. Цікаво, як піде цей автостоп сьогодні. Я проїжджав цю трасу колись тільки один раз. Ось, хотів на цей раз Толіка теж витягнути з собою для розминки, тому що цим відрізком шляху будемо через 2 тижні і декілька днів якраз вирушати на Європу. Ну, але Толік сказав, що краще поспить, і потім обіцяв зробити нам сайт Ukrainian.com, якщо він буде працювати над цим. А я наступний привіт буду передавати вже з Невицького напрямку. Тому вам гарних вихідних і липня. Привіт! Ось, якщо попереднє відео я записував сьогодні вранці о 8:50, то зараз є на годиннику 17:50. Тобто минуло щось уже годин 9. Я наразі знаходжуся ще за 100 кілометрів до Львова. Цю відстань я подолав на 3 машинах, переважно більшість з неї. Я проїхав разом із сербським далекобійником. Мене вперше взагалі підвозив хтось із Сербії. Ось, я виробив собі прикольний знак. Тому ми їхали довго і дуже цікаво. Я щось читав сербські книжки під його наглядом. І там розмовляли якимось поєднанням російської і всіх інших мов. Але ми їхали стабільно так 70 км на годину, ще спинились. Перекусили зовсім не поспішаючи, так що я зрозумів пару речей, що возити всю апаратуру трошки геморройно. І що знімати ці відео теж не є легко. Але, коротше, все класно, я доїду зараз до Львова. Впевнений, оскільки мій потяг на Укрзалізниці на 0:45. Мене ще купа часу там не буде. Ну що, і ще 103 кілометри. Їдемо на Львів? Ось так зазвичай виглядає остання картинка, коли приїжджаєш автостопом в якесь велике місто. І, як кажете, до Львова 7 кілометрів на в'їзд. І я піду і вже спіймаю якийсь міський автобус. Прямо пішла дорога на польські кордони. І відповідно шлях в Європу. А ліворуч Австрій і Чоп, куди поїхав дядечко, який останній мене прикинув. Ось сьогодні якийсь день далекобійників. Їх було аж 2, так що їхалось повільно. Зараз за 10:08 вечора. Тим не менше, це просто класна погода, вже не жарко. Сонце сідає. Це класно. Автостоп Київ-Львів. 7 липня 2013 року. Успіхи!